Ви часто запитуєте мене, де можна купити пам'ятні монети України, банкноти та сувенірну продукцію. І я рекламував вам сайт онлайн-магазину Національного банку. Але сьогодні з'явилася інформація, що цей магазин зупиняє свою роботу на невизначений період, попереду новорічні свята, та всі ми думаємо про подарунки для себе та для друзів-колекціонерів. Я думаю, що це помилка закрити цей магазин перед святами. По офіційній інформації сайт Призупиняє прийом замовлень у інтернет-магазині номізматичної продукції і розпочинає масштабну оптимізацію цього сервісу, але не вказан приблизний період роботи, і це означає, що він може оптимізуватись дуже довго. На офіційному сайті вказано, що на період проведення робіт номізматична продукція. Буде реалізовуватись у банках-дистриб'юторах та через систему онлайн-замовлень Національного банку. Ось цей сайт. Ми бачимо, що продукції немає. Так, в деякі дати виходу монет. Та банкнот, їх можна замовити вранці, а потім а, отримати, оплативши у відділенні банку за номером. Але так розподіляється дуже мало монет. Мені здається, що на ринку вони з'являються якимось іншим чином. А де зараз купити нові монети? Ну я використовую платформу Violet для купівлі нових монет України та банкнот. Саме тут їх виставляють фартові колекціонери, що замовили їх попередньо. Тут можна відслідковувати новинки монет України, банкнот та інший антикваріат. Можна побачити дуже раритетні речі. Ну, послання я залишу у описі до цього відео. Магазин Національного банку додатково розповів, що з січня цей інтернет-магазин реалізував понад 730 тисяч штук нумізматичної продукції, Надіслане більше 62 тисяч посилок. Та видано клієнтам через пункт самовивезення, це знаходиться в Києві на контактовій площі 2, понад 31 тисячі замовлень. Було багато звернень, це більш, більш 10 тисяч питань до служби підтримки. Ну, мабуть, і такі фактори призвели до того, що вони. Переформовують свою систему відправлення цих посилок. А що ми можемо сказати? Що тема українських монет зростає. 62 тисячі посилок ну, за майже за рік це цікавий показник і показує інтерес до теми монет України. І дані показують нам наш монетний ринок України. А що ви думаєте про цю тему? Який наш монетний ринок України? Скільки є колекціонерів пам'ятних монет, банкнот? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Дуже дякую, що подивились це відео. До зустрічі у новому у вівторок. Бувайте!